Всім привіт, друзі! Давно вже я не знімав відео про кукурузу свою, що як вона росте, як виросла. Тому, друзі, рішив вам зняти відео по кукурузі. Кукуруза вже гарно підсохла, вже скоро можна буде вбирати. Ось такі ми маємо качани, невеликі качани, такі десь 20 сантиметрів качан. Ось так, такий качан. Ну, в принципі, невеличкі качани. Ну, я, друзі, не очікував, що буде такий урожай гарний, тому що у нас була засуха, друзі. Це конкретно засуха така була на кукурузу у нас. І все досить важко було. Вона досить так стартувала там до 8 листка. Гарно все пішло. А вже потім після 8 листка, друзі, почалась засуха. Вже коли закладались качани, аж доти дождя не було. Вже коли качани було видно, такі маленькі качанчики були ще. І вже аж доти не було дождя. Там потім ще трошки падав дождик, такий, що попадав, і через там вже, скажімо так, через день-два суха земля була обратно. Ось такі, друзі, на даний момент маємо качани. Невеличкі, сантиметрів 20, ну, по 1 до 25. В принципі, що вам сказати, це досить я скоро посіяв, ще було холодно. Сіяв я тут з білим червоним міндобривом. І тут, і на інших полях мішав міндобриво. Один до одного клав. І такий результат. Не дуже, в принципі. Є ще в мене два поля, де сіяв на два тижні пізніше, аніж це поле засіяв. І ми зараз з вами підемо туди, подивимося. Там у нас які результати будуть. Ну, але тут скоро вже ще тижнів два, думаю, і можна буде збирати кукурузу. Тому що, дивіться, вона гарно все просону. Так я вам не передам на камеру, так вона суха все по ходу, по-моєму, думаю. Так що можна буде її вже скоро збирати. Так, трошки є трави, я вам скажу, амброзія підросла у кукурузі. В принципі, чомусь, не знаю чому. Але, ну, в принципі, щось буде з даного поля. Що вам ще хочу сказати? Зараз ми перейдемо, друзі, на друге поле, де сіяв на два тижні пізніше, аніж цю кукурудзу на цьому полі. Подивимо там у нас, що покаже, друзі, урожайність. Чи є різниця? Може, більш вчасно дістала дождя кукурудза. І може, щось там більш краще буде. Не знаю. Подивимося з вами. Все вам знімаю, як це є. Невеликі качанчики, сантиметрів 20. Ось. В принципі, налиті гарно. Так. Вроді нормально. Не знаю, друзі, напишіть в коментарі, що приблизно з такими качанами, скільки можна з гектара зібрати кукурузи. Чи дотягнемо до 8 тонн із гектара. Ось. Такі качанчики. Що ж, друзі, перейдемо тоді вже на друге поле, подивимося там, яка у нас ситуація. На два тижні, наголошую, пізніше там сіяв. Подивимось, що там наросло. Так, друзі, вийшли ми на друге поле, де на два тижні пізніше сіяв кукурузу. Кукуруза, в принципі, велика, більше 2 метрів. Ну, тут, в принципі, картина така ж сама. Ну, трошки більший качан, десь 25 сантиметрів. Ось 25. Містами пробував і той, і другий качан, бачимо.
але він неповноцінний. Нам не треба двох качанів, нам одного вистачає, просто щоб був великий качанос. В принципі, такий результат. В середньому те ж саме, що і на першому полі. Ну, трошки, мені кажеться, більші качани. В принципі, ось трошки більші, аніж на тому. Так що, друзі, не знаю, як буде далі. Ось. Кукурудза, в принципі, у мене досить заросша травою. Ось, качани. Ось. Такі собі не дуже великі, в принципі, але, ну, що є, то є. Після такої засухи стояла у нас температура плюс 35, десь, можна сказати, 2 місяці така температура стояла. Тут бачимо, що досить зелена кукурудза. Тільки починає жовтіти. Ну, в принципі, такий результат. Пишіть, коментуйте, друзі, хто що думає. Ще потім перейдемо на третє поле, там в мене 60 соток, друзі, експериментального, скажімо так, посіву. Дивіться обов'язково від початку до кінця. Ну, в принципі, в середньому однакова кукурудза. Є, в принципі, на кожному, є на кожному стеблі качан, плюс-мінус однакові. Ну, тут трошки, мені кажеться, що більший, але, ну, буде видно вже при зборці урожаю, що нам дасть кукурудза. Дана кукурудза FAO 190. Що, друзі, з такі в нас на даний момент урожаї будуть. Кажуть, що температура стояла капець велика. Листя кукурудзи було скручене від жари в трубочку. Ще добре, що хоч сяке нагнало. Такі качани. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, дивіться відео обов'язково. Ставте лайки, кому подобається. Підтримуємо канал підпискою. Зараз ще перейде на третє поле, де лише при посіві. Тут, ну, тут було оброблено все так, як має бути. Давалося по листку підкормка. А є в мене ще третє поле, таке 60 соток експериментальних, де просто сіяв із білою селітрою і червоною. І все, більше нічого не давав, ну і гербіцид. Так що, друзі, дивіться далі. Так, друзі, це в нас третє поле із кукурудзою. Ось, дивіться, качани. Тут в мене 60 соток експериментальних. Ось такі качани. Можемо побачити. Це я сіяв лише, коли сіяв кукурудзу, то лише тоді давав біле і червоне міндобриво. Більше, після того я нічого більше не давав. Кукурудза щось заросла вже. Тепер ось такі качани. Можемо з вами побачити. Такі десь сантиметрів 20 до 25 максимум. Ось. Це третє поле експериментальне. Тут 60 соток в мене. Я нічого не давав. Сюди лише при посіві давав біле і червоне міндобриво. Так що так. Такий результат. Без добрив по листку і так далі. В принципі, качани, як ми бачимо, в принципі, всі однакові, плюс-мінус. Ось. Ось. Як ми бачимо, це тут такі середні качани, невеликі. Ну, але в засуху я і не ожидав, в принципі, що будуть більші. Ось.
Ось, друзі. Це у нас такий експериментальне поле, скажімо так. Я спробував посіяти без всяких там удобрень вже після сходів. Лише гербіцид і все. Що ж, друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь обов'язково на канал. Підтримайте канал підпискою. Ставимо лайки. Всіх, кого цікавлять дані відео, які у мене на каналі, дивіться. Думаю, що якщо підпишетесь, буде в подальшому, друзі, будуть у нас такі контенти всякі на всяку тематику. А так, підписуємося на канал, друзі, ставимо лайки. Всім гарно дякую за підписку. Всім хорошого дня.